не публічно. У Сумах затвердили перевізників, які обслуговуватимуть сумчан наступні 5 років. Справа неофітної. Розширили коло підозрюваних у смерті пацієнтів психлікарні. Торгова блокада. У Конотопі зупиняли потяги на перевірку. Мої вітання на ЮА Суми. Підсумки цього тижня. Дивіться далі у випуску. У Сумах затвердили перевізників, які обслуговуватимуть сумчан наступні 5 років. Зробили це не публічно, у робочому порядку. Тобто шляхом збору підписів членів виконкому індивідуально. Чому так? Які можуть бути наслідки даного рішення? І що воно змінює для користувачів громадського транспорту? Далі. Димовою шашкою завершилася спроба членів виконкому затвердити результати транспортного конкурсу на минулому тижні. Після цього вирішили не збиратися, але переможців затвердити. Щоб унеможливити якихось ще провокацій або ще якихось неприємних моментів, члени виконкому вирішили затвердити конкурс в робочому порядку. Було зібрано 12 підписів. Рішення виконкому набрало чинності з моменту оприлюднення. Це 7 березня. Ось про що в ньому йдеться. По-перше, договір із переможцями конкурсу укладають на 5 років. По-друге, автобуси підбиратимуть і висаджуватимуть пасажирів винятково на зупинках громадського транспорту. Їх понад 300. Два маршрути – 25 і 60 – змінили обриси. Наявність працюючого GPS та оновлення впродовж наступних 3 років їхнього транспортного парку. 15 маршрутів на 30%, 15 – на 50%. Воно має досить такі непогані пропозиції, але необхідно рахувати, що це все ж таки пропозиції. Чи будуть вони враховані повністю в договорі, це все залежить від міського голови. А в частності, воно йде про оновлення рухомого складу, якщо середній вік автобусів перевищує певний вік, і відповідно необхідність забезпечення GPS-трансляції, тобто розташування міського транспорту в вільному доступі. Але питання в тому, що формулювання, яке є в рішенні виконкому, воно фактично не зобов'язує до безкоштовної трансляції даних. Відповідно до тих даних, які будуть видавати GPS-пристрої, перевізники можуть захотіти, щоб за них платилася оплата. Окрім цього, є в рішенні також рекомендації до відділу транспорту щодо того, щоб відповідно були проведені дослідження відповідно до сучасних тенденцій, це дослідження мобільності населення. Але те, що я бачу, скоріше за все, будь-які зміни у транспортну схему або відповідне коригування маршрутів і ємкості транспортних засобів, воно буде відбуватися, скоріше за все, лише протягом 5 років. В рішенні не зазначено, що договори будуть підписані точно на 5 років, але питання в тому, що контекст, в якому йде мова про оновлення рухомого складу, він якраз дозволяє думати про те, що все ж таки мова йде про те, що договори будуть на 5 років, що є досить поганим. Всього із 16 членів виконкому, так, результатом конкурсу сказали 12 осіб. Один із тих, хто не поставив свій підпис за рішення виконкому – Володимир Штенінгер. Телефоном нам пояснив, чому утримався. Я проти того, щоб повертались от ці маршрутки, які в такому убогому стані, які ламаються, які некомфортні. Також, за словами Володимира Штенінгера, разом із ним утрималися Юрій Удовенко та Владислав Дзись. І ще один член виконкому, Юлія Воропаєва, на момент збору підписів знаходилася за межами міста. Через два дні, у четвер, 9 березня, на сайті міськради оприлюднили проєкт рішення про скасування затверджених результатів конкурсу. Порушення процедури. По-перше, рішення, на підставі якого проводився безпосередньо цей конкурсний комітет, воно проводилось на підставі рішення виконкому. Дане рішення було скасовано судом першої інстанції внаслідок порушення процедури оприлюднення нормативного документу та порушення процедури громадського обговорення. Власне, є зараз апеляційна інстанція, є там судовий розгляд даної справи, остаточного судового рішення немає. По-друге, конкурсна комісія, коли вона, власне, приймала рішення без повідомлення, офіційного повідомлення за 20 робочих днів до часу та місця засідання, без належного повідомлення самих членів комісії. Для цього питання оприлюднення як такого навіть не потрібне, тому що воно стосується затвердження результатів конкурсу. Ми не можемо піддавати
ризику наших містян, щоб завтра не було транспортного колапсу і люди могли добратися завчасно до своїх робочих місць, до лікарень, до шкіл і таке інше. В чому був ризик? Ризик був в тому, що ті ж самі перевізники могли не виїхати на свої маршрути, тому що, зрозуміло, конкурс не може тривати довго. Ми і так його проводили вже майже півроку. Перевізники попереджали про те, що вони можуть не виїхати? Тобто були якісь побоювання з вашого боку, виправдані? Знаєте, в нас нема побоювання, в нас є перестороги. Рішення виконкому дає право укладати договори з перевізниками, що перемогли. Справді, поки зараз пленарне засідання, чи буде позачергова сесія з цього питання скликана, справді на цей момент усі юридичні документи можуть бути оформлені. Якщо договори підписані, буде складно процедурно переступити через ці договори. Тому що є певна відповідальність юридична у кожної сторони. У той день, коли виконком затвердив перевізників, які будуть обслуговувати сумчан, у Харкові в апеляційному суді мали розглянути законність цього транспортного конкурсу. Сумська міськрада оскаржує рішення Зарічного райсуду міста Суми, який задовільнив позов члена конкурсної комісії, яка і обирала переможців, про порушення правил оприлюднення інформації про транспортний конкурс. 3.03 до суду надійшла заява Колесника Миколи Миколайовича, який є позивачем по справі, заява його про відмову від адміністративного позову. 7.03 під час судового засідання колегію суддів прийнято відмову Колесника від адміністративного позову. Постанову Зарічного районного суду міста Сум скасовано. В апеляційному порядку провадження у справі закрито. Ми заяву офіційно не забирали і не було таких планів забирати заяву. Якщо це хтось замість підробив мій підпис, якщо за моїм підписом, ну буду писати заяву прокуратуру, хай розбирається, хто це зробив підлог такий. Мій представник у суді Дмитро Шестернєв за довіреністю, можливо, і мав таку можливість відкликати від мого імені заяву. Він запевнив мене, що він цього не робив. Це друге транспортне рішення виконкому, ухвалене в робочому порядку, тобто не публічно. Два роки тому, так само, 7 березня, виконавчий комітет прийняв рішення про збільшення вартості проїзду у маршрутках Сум до 3 гривень. Тоді це прийняли за умови використання GPS і покращення стану транспортного парку шляхом ремонту машин. Плюс дві підозри та домашній арешт замість тримання під вартою. На цьому тижні прокуратура розширила коло осіб, причетних до смерті пацієнтів у другій психіатричній лікарні, що на Охтирщині. А для екс-головного лікаря закладу, які інкримінують катування та залишення у небезпеці хворих, апеляційний суд Сумської області змінив запобіжний захід. Це екс-головний лікар психіатричної лікарні номер 2 Лілія Неофітна. Однопартійці з батьківщини вітають її після виходу з-під варти. Там жінка була 6 діб. Нині ж рішенням апеляційного суду до кінця квітня Лілія Неофітна під домашнім арештом. Підозрюваній обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного засобу контролю. Прокуратура позбавлена права оскаржувати цей запобіжний захід. Ми просили скасувати запобіжний захід. Взагалі скасувати, бо він не може бути обраний, оскільки підозра є необґрунтованою. У нас є право звернутися через місяць з моменту застосування запобіжного заходу з клопотанням про його скасування або пом'якшення, і ми це право використаємо. Нагадаю, підозру Лілії Неофітній оголосили після результатів ексгумації тіл пацієнтів, які померли у грудні минулого року. З'ясувалося, що причиною їхньої смерті була гостра гнійна пневмонія через температуру в кімнатах нижче норми. Якщо вину Лілії Неофітної доведуть, її загрожує до 8 років позбавлення волі. Патологоанатому ж центральної районної лікарні, яка за версією прокуратури сфальшувала висновки про причину смерті 4 пацієнтів, також оголосили підозру. Нею внесені недостовірні відомості до картки патологоанатомічного дослідження, яке фактично не проводилося, але вказано, що воно проведене в повному обсязі. Це стосовно
трьох тіл на сьогодні, ще двоє, у нас тривають експертизи. Це саме ті люди, які померли у грудні 2016 року. Тобто тоді, коли було вже достатньо даних, що в лікарні було досить холодно і люди могли захворіти з цієї причини. Повідомлення про підозру патологоанатому, воно буде ще змінюватися в будь-якому випадку. І воно буде доповнюватися новими фактами в міру того, як ми будемо отримувати офіційні висновки експертів. Коментувати оголошену підозру жінка не захотіла, посилаючись на те, що не ознайомлена з документами. Крім неї, підозру оголосили завідувачому одного з відділень Охтирської лікарні. Як заявляють у прокуратурі, чоловік неправильно лікував 5 хворих, через що ті померли. У вівторок, 7 березня, в зрічному райсуді Сум завідувачу психіатрично-діагностичного відділення Охтирської лікарні обрали запобіжний захід. Не змінювати місця фактичного проживання без дозволу слідчого прокурора та суду, не відлучатися з території Сумської області без дозволу слідчого прокурора та суду і утримуватися від спілкування з працівниками комунального закладу Сумської обласної ради, обласна спеціалізована лікарня. Є підстави вважати, що Бариленко Ігор Олегович може впливати Клопотання задовольнити. Обрати щодо підозрюваного Бариленка Ігоря Олеговича 25.06.90 року народження запобіжний захід у вигляді особисто зобов'язані. Покласти на підозрюваного Бариленка Ігоря Олеговича 25.06.90 року народження обов'язки прибувати до слідчого прокурора суду за першою вимогою, повідомляти слідчого прокурора і суд про зміни місця свого мешкання, отримати свідкування свідками. Сам підозрюваний говорити на камеру відмовився. Я не буду давати ніяких коментарів з цього приводу. Чому? Не бажаю. М'якше запобіжного заходу не існує в кримінально-процесуальному законі, тому ми вважаємо, що це не є якийсь там дуже не така проблема для мого підзахисного. Він буде виконувати всі вимоги слідства. Вважаю його людиною честі, порядності. Якщо вину чоловіка доведуть, то за статтею неналежне виконання професійних обов'язків йому загрожує позбавлення волі до 2 років. Блокада поїздів у Конотопі. 5 березня на станції зупинили кілька поїздів. Учасники торгової блокади Донбасу заявили про відкриття нового редуту. Пояснювали свої дії відмовою «Укрзалізниці» надати документи про вантаж, який рухається через державний кордон. До Конотопа приїхали народні депутати з близько сотні активістів. У день вони затримували товарні потяги, стояли на коліях, вимагаючи у машиністів документи, аби перевірити походження товару та пункт його призначення. Один із поїздів затримався на 50 хвилин. На даний час ми тут знаходимося тільки для того, щоб спостерігати, скільки вагонів, чи є у них накладні на ті або інші товарні потяги. Ми просимо від «Укрзалізниці» почати оприлюднення інформації по всіх лініях залізниці. Рассчитуємо, що це около 2 тижнів, повністю все проаналізуємо і предоставимо непосередньо як штаб блокади торгівлі з окупантами свої рекомендації. Що ми блокуємо одразу, що чуть позже. Чому Конотоп? Тому що це одна з вузлових станцій, по якій йде дорога торгівлі з окупантами. Поруч в день організували антимітинг. Його організував місцевий осередок партії блоку Петра Порошенка. Увечері учасники акції розійшлися. Поблизу колії залишилися одиниці. В «Укрзалізниці» повідомили. Була домовленість надавати раз в місяць народним депутатам, учасникам блокування залізниці, інформацію щодо перевезення вантажів між Україною та Росією. Вантажі це не є якоюсь несподіванкою чи секретом. Це вантажі там як руда, так і мінеральне добрива, і будівельні матеріали. На ранок понеділка очільник області зробив заяву щодо блокування руху поїздів на станції Конотоп. А керівник поліції Сумщини повідомив про відкриття кримінального провадження. Об'єкти соціальної інфраструктури, вони охоронялися і будуть охоронятися відповідними підрозділами Національної поліції, Національної гвардії, іншими підрозділами, спеціальними службами, так, як це вимагає законодавство і жовтий рівень терористичної загрози нашої області. Крапка. І ті люди, які сюди приїжджають, навіть я розумію, що на запрошення міського голови Семенихіна, але це не дає права стратегічної комунікації блокувати.
Тому ми будемо жорстко реагувати на все це, без образ, в рамках закону. Були проведені відповідні заходи, людей попередили, попросили не займатися блокуванням залізничних, так це не залізничних колій, так це чревато наслідками відповідним кримінального провадження. Були люди з Львівщини, були люди з Тернопільщини, були люди з Крима, були там, от, з російським таким говором, там, серйозним оканням там, і всім цим такими моментами. Ще раз, сумчан зовсім нікого не було. Відкрите кримінальне провадження. Зараз проводяться слідчі дії, збираються матеріали, відеофіксація, фотофіксація, всі ці опитуються, допитуються свідки, очевидці даних протиправних дій народних депутатів. Саме тут, в Конотопі, це так само, як і в тому самому Бахмуті. Люди з усієї України, в тому числі з Конотопа. Ви подивіться, яку підтримку зараз зробила наша конотопська самооборона саме цим блокадникам. Підтримали в усьому, розумієте? А самооборона – це хто? Це Конотоп, це мешканці міста Конотоп, розумієте? Тобто, ті фейки, які зараз у ЗМІ закидаються, що о, тут все провалилось, не завалилось, я думаю, що тут все тільки починається. Насправді, так звана блокада Донбасу, вона в першу чергу носить політичний характер, а не економічний. Ця блокада переросла вже у певне таке політико-економічне протистояння Самопомочі з нинішньою владою. І для того, щоб посилювався тиск блокади, ініціаторам цієї акції потрібно розширювати географію. Економічно, як на мене, державі і регіонам це абсолютно невигідно. 6 березня на рейках уже нікого не було. Серед блокувальників залишилось шестеро приїжджих. Вони фіксували рух потягів. За інформацією штабу блокади, впродовж лютого через станцію Конотоп у бік Росії пройшло понад 700 вагонів. Везли добрива, газ, чорні метали, сталь, пісок, масло пальмове, обладнання, папір, картон, кварци, плитку, магнезію, солод, консерви, глину, плитку керамічну, шпат польовий. Рухалися й порожні контейнери. До нас із Росії прибуло понад 4 тисяч вагонів, в яких були добрива, газ, вугілля, сталь листова, борошно пшеничне, оксиди, плита, зерно, бітуми, хімікати та чорні метали. Про ситуацію поблизу станції Конотоп станом на кінець тижня нам розказав телефоном учасник блокади на позивний Диня. За останні 10 днів в сторону Росії пройшло около... Ну, это примерно около, я даже не могу, ну, вагонов 40-50. То есть, ну, довольно-таки нормально. И так же самое можно сказать на Украину. Эшелонов, да. Так вагонов чи эшелонов? Эшелонов. У нас все спокойно, мы наблюдаем и фиксируем передвижение поездов с Украины на Украину. Нас... достатньо для того, щоб відстояти це все діло. Не лише блокувальники заявляють про свою позицію. 10 березня в соціальній мережі з'явилося ось це відео. Виклав його у YouTube користувач Артем Фомін. На цих кадрах конотопський залізничний шляхопровід, на ньому висить банер зі словами «Блокувати Путіну допомагати». Я ж нагадаю, торгова блокада розпочалася наприкінці січня. 25-го числа ветерани АТО і активісти перекрили залізницю Луганськ-Лисичанськ-Попасна для припинення торгівлі з незаконними збройними формуваннями. Учасники блокади заявили, що не будуть пропускати метал, вугілля, деревину, а також партії алкоголю і цигарок. 17 лютого в Україні запровадили надзвичайний стан в енергетиці через брак антрациту, який використовується у виробництві електроенергії. На цьому я завершую. Це був тижневий підсумок від нашої команди. Я вам дякую за увагу.